Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Від 8 до 15 років позбавлення волі загрожує жінці, яку підозрюють в тому, що вона хотіла за гроші віддати своїх двох малолітніх синів 6 та 2 років жебракувати. Про це повідомив прокурор відділу прокуратури Хмельницької області Роман Божук. За його словами, жінка – уродженка Вінницької області, яка проживає в Хмельницькому. Її затримали під час отримання 5 тисяч гривень за передачу дітей для жебракування. Жінці оголосили про підозру у скоєнні злочину. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Нагадаю, це третій зафіксований випадок торгівлі дітьми цього року на Хмельниччині. Сьогодні в Хмельницькому затримано 32-річну жінку, яка намагалася продати своїх двох малолітніх дітей, а саме хлопчиків 2 та 6 років, заняття жебрацтвом. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження, а саме за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України, де передбачено позбавлення волі від 8 до 12 років. На даний час жінка затримана і готується клопотання про обрання запобіжного заходу, взяття під варту. Дітей забрали на обстеження до Хмельницької обласної дитячої лікарні. Їм нічого не загрожує. Ми зробили їм огляд, дали консультативний висновок. Одна дитина соматично здорова на момент огляду, а в другої дитини були всадини вілянці лобність і колінного суглобчика. А більш такий моніторинг, обстежень ми не проводили. Менший був дещо неспокійний. У меншої дитини педіатр вислухала такий незначний шумок у серці. Старшій дитині видали консультативний висновок, що дитина соматично здорова. Меншій дитині видали консультативний медичний висновок, що дитина має функціональний систолічний шум. Оці всадини лобної ділянки та колінного суглобчика. Діти скеровані в дитячий дошкільний будинок спеціального призначення. У підозрюваної є ще одна дитина, яка проживає зі своїм біологічним батьком у Вінницькій області. Двоє хлопчиків перебувають у Хмельницькому дитячому дошкільному будинку спеціального призначення. Їх біологічний батько звернувся до Козятинської служби у справах дітей, що на Вінниччині. Про це повідомила начальник служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Ніна Магур. У дітей є біологічний, мама одиначка, але у них є біологічний батько. Мама з ним не знаходиться в шлюбі, в неї є ще одна дитина від першого шлюбу. Та дитина знаходиться на території Вінницької області разом з батьком. Приміщення для створення першого в області хоспісного відділення надали на базі комунального закладу Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Будівля знаходиться у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Олійника, 191 Хмельницькому. Для розробки проєктно-кошторисної документації з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень. Про те, як функціонуватиме хоспісне відділення, дізнавалася моя колега Ірина Хижа. У цьому приміщенні буде створено перше на Хмельниччині хоспісне відділення. Знаходиться воно у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Олійника, 191, і перебуває на базі Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Робиться проєктно-кошторисна документація для того, щоб провести реконструкцію цього приміщення. Будуть створені палати одномісні, двохмісні. В палатах планується підведення водопостачання, водовідведення і умивальник, туалет в кожній палаті. Буде робота медичних працівників, все необхідне для догляду, там процедурна, маніпуляційна. Понад 300 пацієнтів у Хмельницькому потребують хоспісної допомоги, тобто поліпшення перебігу важкої хвороби. Є хворі так як неврологічні, так онкологічні, так і просто люди престарілі, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, взагалі з доглядом. Буде спеціалізований персонал, буде працювати психолог, будуть відвідувати також представники духовенства, будуть лікарі надавати спеціалізовану допомогу. Ну і таким людям, як правило, найбільше потрібен все-таки догляд і психологічна допомога. Наразі 25 хоспісних ліжок функціонує у двох терапевтичних та урологічному відділеннях Хмельницької міської лікарні. Є в лікарні розроблене положення про хоспісні палати. В урологічному відділенні це двохмісні палати на двоє хворих, де телевізор, холодильник, відповідне доріжки, все інше, килимові.
в терапевтичному відділенні це двох палата на двох хворих і палата на трьох хворих. Ліжка постійно зайняті. І для важкохворих, особливо для хворих з онкологічними захворюваннями, які потребують знеболюючих засобів, які потребують стороннього догляду, це, звичайно, плюс, тому що вони відчувають себе доглянутими. Олександр Кривий – пацієнт терапевтичного відділення Хмельницької міської лікарні. У хоспісній палаті він перебуває четвертий день. У мене ніби така важка хвороба, то я вже перебував в різних лікарнях, то дуже здивований, що і ремонт, і все такі умови, і виклик лікаря, і нема ніяких проблем ні з прицями, ні з системами. Медсестри приходять по першому виклику. В принципі, ніяких таких запитань немає, навіть можна подякувати їм за таку роботу. Нині у Хмельницькому, окрім хоспісних палат, є бригада паліативної допомоги, яка відвідує важкохворих удома. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Міжнародний ветеранський турнір із волейболу стартував в Хмельницькому. Два дні за його медалі змагатимуться 15 команд з України, Білорусі, Болгарії, Латвії, Литви та Польщі. Хмельницьку область на турнірі представляють збірні хмельницького «Новатора» та «Хмельничанка». На майданчику грають хмельницький «Новатор» і чернівецьке «Ельдорадо». Для місцевих волейболістів це другий матч за сьогодні. У першому вони обіграли команду «Кріс Варна» з Болгарії. Чернівчани ж тільки починають виступ у турнірі. Завершується зустріч перемогою «Ельдорадо» з рахунком 2-0. Команда хороша, всі гравці пройшли школу, були свого часу в хороших командах. Ну, гра була цікавою, рівномірною, ну, якось нам вдалося перемогти. Вікова категорія у наших гравців вже у чотирьох гравців за 50 років, а виступаємо в номінації 45. Тому, скажімо так, хлопці трошки молодіші там були з тої сторони сітки і трошки їм, скажімо так, пощастило більше, ніж нам. На другому майданчику змагається хмельничанка зі столичним клубом «Аеропорт». Виграють господарі. Команда теж дуже давня, дуже досвідчені гравці за нею виступають постійно. Практично завжди в призерах на всіх ветеранських змаганнях. Але ми виграли в них. 2-0. Це другий міжнародний ветеранський турнір з волейболу в Хмельницькому. Перший відбувся торік і зібрав 12 команд-учасниць. Цього року за медалі змагаються 15 збірних з 18 заявлених. У їх складі, каже заступник голови Хмельницької федерації волейболу Ольга Фурман, виступають досвідчені волейболісти. Це колишні гравці. Гравці, які захищали інтереси збірних, збірної України. Гравці, які приймали участь в закордонних клубах. Тут також є присутні майстри спорту, чемпіони Європи. У польському клубі «Каман Волі», який на волейбольний турнір до Хмельницького приїздить вдруге, грають колишні учасники чемпіонатів Польщі, розповів гравець Гжежош Горічка. У нас в команді два мальчики, які грали. У нашій команді двоє гравців виступали у другій лізі Польщі. Думаю, ми не найсильніші на цьому турнірі, але ми будемо дуже добре грати. Але ми будемо хотіли дуже добре грати. Встиг оцінити рівень команд учасниць турніру в Хмельницькому ветеран волейбольного спорту з Чернівців Петро Раца. На цих змаганнях він суддя. Я подивився на дівчат. Я подивився, як грають дівчата і хлопці. Вважаю, вони можуть виступати в чемпіонатах України з волейболу серед команд Суперліги. Переможці волейбольних змагань обиратимуть серед чоловіків вікової групи 45+ і 50+, і серед жінок віком старші за 35. Тут різні номінації. Дівчата грають по колу, і потім команда, яка набере найбільшу кількість очок, вона і стане переможцем. У чоловіків трохи інша ситуація, там грають по групам. Переможців міжнародного ветеранського турніру з волейболу в Хмельницькому визначать 11 серпня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. Поки це всі новини. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 19:00. Побачимось.